Дім, привіт, вітаю з набраними очками. Які враження від гри? Чи були шанси перемогти і взагалі як оцінюєш свою гру? Ну, так, звісно, шанси були перемогти. Ну, я зіграв загалом непогано, але були деякі моменти, де я міг зіграти краще. І чому не вдалося перемогти, на твою думку? Ну, так вийшло, я не знаю чого. Чи були моменти, може, щоб забити, які не реалізували? Звісно, так, були моменти. 2-3 моменти точно могли забивати. Розкажи, як забили м'яч. Зараз. Ну, пішла подача з лівого флангу і замкнули. Хто відзначився сьогодні? Дякую. Вітаю все одно з набраними очками. Сподіваюся, що наступний тур можете перемогти.